Добрий день, з вами медовий хлопчик. Дякую вам, що ви дивитесь моє відео. Ну що ж, нас перегони. Закінчуємо робити завдання з врожаєм. Так, сир. До сиру нам ще далеко. Так, куплю сир. Ну, давай трохи пограємо. Прикольно. Зараз подивимося. Так, що у нас тут? У нас капелюшок. А капелюшка. У нас нема. Так, а може там дати вам, може там буде сирок. Ага. Так, то у нас риба, а то у нас є. Ого. Ну, зараз подивимося, що у нас тут є. Розведемо до атома. Так. Є у нас рибка. Атом нам продав рибку. Так, тут що у нас є? Зараз подивимося. Ми зайдемо до атома, може атом нам щось продасть. О! Атом нам. Ого! А то я не буду мати. А де ж я то буду мати тую? Дев'ять сметан. Ну, хоч скільки вона є сметана. То зі сметаною то навіть нема що, то викидаємо зразу. Так. Свічки зелені. А, я випав. Де ж є свічки, то візьму. Куплю, ну, зараз може хтось куплю дві зелені свічки. Куплю. Дві зелені свічки. Тут у нас ще дві зелені свічки. Так, тут у нас є.
напевно, чекає. Іду. Так, а ну зараз подивимося, що в нас тут. Є, супер. Так, тут є два гамбургера. Не гамбургера, а два. Цікаво, де ж то взяти. Так. Та ёлки-палки, неужели? Так, а ну зараз дивимося, що у нас тут. Так. Куплю. Три. Рибаних бургера. Так, а ну зараз подивимося, що в мене за... Так. Так, ясно, рибного бургера нема, викидаємо. Одне одіяло. О, ребята, а де ще візьму одіяло-то? Та то нема що з тим одіялом возитися. Так, а ну зараз подивимося. Куплю одіяло. Фу, цікаво. Оті. Зайдемо до атома. Ясно, одіяла нема. Окей, дома. Так. А шляпу від сонця. Куплю. Шляпу від сонця. Так, одіяла нема. Ну, доведемося, що у нас тут. Тут теж вже нема що навіть. Так.
Ясно, нема. Ну, зараз слабаємо. Так, шляпа від сонця в нас нема. Так, але ми зараз... Зараз ми... Поставимо на вироб... На цей... На пір'я... На гуску, щоб пір'я нам було. Може зараз піде трошки швидше. Так. Проплава я того не можу відправити. Може вона має салат святой? Куплю салат з святою. Так. Піца з морепродуктами. Так, да. Ты подивися. Супер, я. Зараз може трохи повідправляємо. Масло. О, того я не маю. Тут 15 масел, то нема що навіть. Рису нема. Рис ручна ідея. О, фарба, супер. А, булочки. Блін. О, парень. Круто. Я собі зараз більшу цей. Динаміт утвори кого? Круто. Ладно. Ну давай рису 20.
Так. Масло. Так, ну до атома зайдем. Ну, атом, давай. Атом есть. Супер. Так, что у нас тут? Ага, нам треба забрати. Так, ну давай тут. Ставимо то, що є в наявності. Так. Тут теж потрібно буде. Так. Хоч щось приємне сьогодні. Хоч щось приємне сьогодні. Кукурудза. Давай рис, цибульку. Так. Подивимося, що тут ще. Чай с лимоном. Куплю чай с лимоном. Так, давай черешеньку зараз знімемо. Так, тут. Так, чай з лимоном, хіба що успіх може мені дати в тебе. Ну, давай. Ну, о, крутняк, чай з лимончиком, супер. Супер. О, ожерелье. И да, я тебе ожерелье возьму. Ожерелье. Так, ожерелье мое. Атом. Так. Що тут ще? О, тут і того не буде мати. Хіба що може. Хтось мені продасть таке. Яке цікаво. Рибний пірог, 3 штуки. Куплю рибний пиріг. 3. Так.
Салат із морепродуктів. Йолки-палки, де ж мати салат з морепродуктів? Салат з морепродуктів. І що, все? Куплю. О, крутняк. Круто. А ну, може, ще щось успіх вистави. Так. Єс. Так, але ще до успіху зайде, може ще виставимо, чому, ну, добре. Так, тепер дивимося, що таке. Кльоцки. Блін, овочнові лазаньї. Куплю. Овочеву лазанью. Так, чекай, давай гроші заберемо. Так. Ну. Ой, салат з морепродуктів вона немає, то немає, то теж немає, все. Так, наступний через 11 хвилин. Ух ти, блін. Успіх щось мав. Ну, єсть. Блін, ёлки-палки, це ж треба так. Так, а ну давай подивимося, може що щось успіх має. Чо нема? Так, щось ще є. Тут нічого нема, що подивитися. Ладно. Так. О, пір'я. Ну, а ну. Немаєш? Нема, напевно. Пір'я, нема пір'я. Шок. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал, до зустрічі.